документи в Києві просто загубилися. Відклали в сторону. Елементарно не... Два чи три рази показували? Що? Подавав документи два чи три рази? Раз. Оце як ми подали з тобою. А потім, ні, то ж на продовження, я ще переписував потім, пам'ятаєш? На продовження ми вже разом з тобою переписували, але я їх не відправляв. Документи подані в листопаді разом, я отримав посвідчення в лютому. А, в лютому, так. А я ще от до сих пор. До цього часу. Документи губляться. Тобто півроку ви чекаєте вже? Вже більше півроку. Більше півроку. З листопада місяця? Це вже 7 місяців. Півроку. Ви обоє були на Собор-Могилі, так? У вас немає, ви чекаєте вже півроку. А ви? Отримали. Ви отримали, так? А ви отримали? Отримали. Півроку чекав, але... Де Юрка? Юрія, коли ви отримали посвідчення учасника? 12 травня. А решта, ви кажете, не отримали, тому що там в них якісь проблеми виникають? Ні, не проблеми, просто як і в воєнкоматі люди сидять, я вам скажу. Це залежить від військкомату? Так, да, дуже багато людей. От в мене в Ровенській воєнкомат, мені за місяць забили часу. А от з Волинської області, в мене друг робить вже 4 місяці, ще не забили посвідчення. Кажуть, що ви були в полоні, ви воювали на Собор-Могилі, так? Але до сих пір не отримали документів учасника бойових дій. Так сталося, що... Ці всі витяг з наказів, які збиралися, я 4 рази подавав на частину, і вони жодного разу не вийшли за мене. У нас в постанові записано, що по збігу місяця часу командири військових частин, органів підрозділів чи інші керівники установ і закладів у місячний строк після завершення особами виконання бойових завдань зобов'язані подати на розгляд комісії відповідні документи для надання статусу учасникам бойових дій. Але за це ніхто не встановив відповідальність, якщо командир не подав такої інформації, що ми бачимо зараз, що навіть військовослужбовці вже демобілізовані, а документи не подані. Нерідко звертаються до мене з таких питань, що от мені сказали, що документи подані, а я не знаю. Значить, в такому випадку я рекомендую написати лист, звернутися у відомчу комісію з листом. Такі листи є, я допомагаю їх оформляти, що прошу повідомити мене, на якій стадії розгляду знаходяться мої документи про надання мені статусу учасника бойових дій. Відповіді бувають різні. В одному випадку зразу через кілька днів після отримання такого запиту повідомляють, що вже розглянуто і ви можете отримати посвідчення там-то, в військкоматі чи у штабі військової частини. В інших випадках, от недавно звертався один боєць з приводу того самого питання, ми написали лист, йому прийшла відповідь, що ваших документів немає, але ми направили у структурний підрозділ структурний підрозділ, де ви проходили службу, запит з тим, щоб вони направили ваші документи. Друге положення, яке визначено в цьому порядку, це те, що якщо командир не подав, то боєць сам має право звернутися в комісію за наданням статусу учасника бойових дій. Тому, я думаю, це основна проблема, що потрібно зняти із бійця. Це виняток має бути, виняток, що ну, не зрозуміло, чому боєць має збирати ці документи. Просидів він в штабі наших волонтерів, родичів. А на звідки? А вже має... Чий це син був? Я не буду признати. Немає вже учасника бойових дій, вже йому оформлюють санаторно-курортне лікування. Вже інваліда. Вже інваліда. А хлопці, він без рук, без ніг, а на що?